Сьогодні ми будемо говорити про теорію розвитку знання Карла Поппера, видатного філософа ХХ століття, який відомий насамперед своїми працями в теорії пізнання, а також у політичній філософії. Ми спробуємо з'ясувати, як в контексті його теорії виглядають відповіді на найважливіші питання, які стосуються теорії пізнання загалом і особливо наукового пізнання. Зокрема, мова буде йти про те, в чому полягає секрет пояснювальної та передбачувальної спроможності науки, як завдяки чому здійснюється розвиток наукового знання, якою є методологія наукового пізнання, що відрізняє науку від псевдонауки і як слід розуміти раціональність. В якості епіграфа я взяв висловлювання знаменитого американського винахідника другої половини XIX століття Томаса Едісона, результати яких я досяг були наслідком винаходу. Я конструював і працював у різних напрямках, доки я не виявляв їх непридатність. Відкидаючи одну теорію, я відразу створював іншу. Я дуже рано зрозумів, що для мене це єдиний можливий спосіб розв'язувати усі проблеми. Це висловлювання дуже конгеніальне теорії Поппера. В теорії Поппера розвиток знання розглядається як результат з одного боку інтелектуальної творчості, винахідництва гіпотез, здогадок, та з іншого боку критичного дослідження цих гіпотез, націленого на їх спростування. І тим самим відкидається погляд на розвиток знання як накопичення результатів спостережень та індуктивне узагальнення цих результатів. Теорія Поппера, як і будь-яка інша філософська теорія, виникає в певному історичному контексті як відповідь на стан дискусії на момент, коли ця теорія пропонується. Тому, щоб краще її зрозуміти, нам варто зробити невеличкий історичний екскурс. Ми почнемо цей екскурс з раннього модерну, 17-18 століть, коли в філософії формуються два головні класичні напрямки в теорії пізнання – класичний емпіризм та класичний раціоналізм. Нагадаю, що класичний емпіризм – це напрям філософії, прибічники якого вважали, що знання, достовірне знання, має ґрунтуватися на досвіді, на результатах спостережень, експериментів і на індуктивних умовиводах, узагальненнях, які робляться з цих спостережень. Відповідно, схема процесу пізнання виглядала з точки зору цієї теорії так, ніби пізнання починається зі спостереження, зі збору результатів спостережень. Далі ці результати узагальнюються за допомогою індукції. І в результаті ми отримуємо теорію, яка є істинною, гарантовано або хоча б з високою ймовірністю. Другий головний напрям, який був конкурентом емпіризму, класичний раціоналізм заперечував, що пізнання на основі чуттєвого досвіду може бути надійним, достовірним. Прибічники раціоналізму вважали, що знання про світ має будуватися у той самий спосіб, як це робиться в математиці. Зокрема, в геометрії, коли ми маємо 10 вихідних положень аксіом, які є самоочевидними, здаються безсумнівними, і для встановлення істинності яких не потрібні чуттєвий досвід спостереження та експерименти. І далі на цій основі у логічно строгий спосіб розбудовується складна теоретична система евклідової геометрії. Прибічники класичного раціоналізму вважали, що у такий самий спосіб можна побудувати і цілісне філософське, метафізичне знання про світ. Але ми можемо сказати, що програма класичного раціоналізму виявилася не зовсім реалістичною, хоча б тому, що найвидатніші представники цього напрямку, а це насамперед такі математики, як Рене Декарт та Вільгельм Лейбніц, а також великий шанувальник геометрії Бенедикт Спіноза, намагаючись реалізувати цю програму, прийшли до зовсім різних результатів, до трьох різних метафізичних систем. Кожний з них відштовхувався від положень, які він вважав самоочевидними, безсумнівними,
і застосовував способи міркування, які він вважав строго логічно доказовими. Але при цьому Декарт у такий спосіб доводив істинність субстанційного дуалізму, вчення про те, що дійсність складається з речей субстанції, які поділяються на два фундаментальні різновиди – мислячі речі, уми або душі, та протяжні речі, тіла. Спіноза натомість доводив, що існує лише одна фундаментальна річ – субстанція – Бог-природа. А Лейбніц доводив, що існує безліч субстанцій, які мають не фізичну, психічну природу – монад. Вже сама наявність цього розходження свідчить, мабуть, про те, що програма побудови цілісного знання про світ на основі самого лише розуму, вроджених ідей, без звертання до чуттєвого досвіду, спостережень, була нездійсненною. І загалом здається, що знання про дійсність має набуватися у спосіб, що так чи інакше звертається до досвіду. В цій перспективі підхід емпіризму видається значно більш правдоподібним. Але емпіризм наштовхнувся на дуже серйозну проблему, або й кілька проблем, які виявив Девід Гюм. Гюм сам був одним з найвидатніших представників емпіризму, і він показав, що найфундаментальніші ідеї, на які спирається пізнання, принаймні з точки зору емпіризму, неможливо раціонально обґрунтувати. І наше покладання на ці ідеї є, по суті, ірраціональним. Це стосується насамперед нашого покладання на індукцію, а також ідеї причинно-наслідкових зв'язків. Нас буде більше цікавити проблема індукції, оскільки вона дуже важлива для розуміння філософії Карла Поппера. Щоб розібратися з проблемою індукції Гюма, розглянемо спочатку цю схемку. В філософії та логіці прийнято розрізняти два головні види умовиводів – дедуктивні та індуктивні, дедукція та індукція. Дедуктивні умовиводи характеризуються тим, що в них має місце логічно необхідний зв'язок між засновками та висновками. Якщо засновки істинні і отримано правильну форму умовиводу, то висновок з логічною необхідністю буде істинним. Простий приклад, який часто наводиться для ілюстрації. Якщо ми маємо засновок, що всі люди смертні, та засновок, що Сократ – людина, то з цього випливає, що Сократ – смертний. І це випливає з необхідністю. Не може бути такого, що всі люди смертні, Сократ – людина, але Сократ – не смертний. Якщо Сократ не смертний, то або не всі люди смертні, або Сократ – не людина. Зазначимо також, що в цьому прикладі ми маємо справу з дуже важливою формою дедуктивних умовиводів, коли є один засновок, що має характер загального положення про те, що всі речі певного виду мають певну властивість. Другий засновок – це положення про деяку річ, що вона є річчю цього виду. І звідси випливає висновок, що ця річ має цю властивість. Дедуктивні умовиводи такої форми знаходять застосування не лише у таких простеньких міркуваннях, як міркування про Сократа та його смертність, але й у науці, коли ми на основі таких загальних положень, як закони природи, робимо передбачення щодо конкретних подій. Візьмемо такий приклад. Якщо ми маємо як перший засновок закон гравітації Ньютона, згідно якого усі тіла притягуються із силою, що є прямо пропорційною їх масам та звернено пропорційною квадрату відстані між ними. І також маємо, як другий засновок, інформацію про маси двох тіл та відстань між ними, то звідси ми можемо дізнатися про величину сили притягування між цими двома тілами. Це буде прикладом дедуктивного умовиводу, як він застосовується в наукових передбаченнях. Але в такому випадку виникає питання, а звідки ми знаємо про існування таких законів природи? Звідки ми можемо взяти ці загальні засновки, подібні до закону гравітації Ньютона? І традиційною відповіддю на ці питання, зокрема в контексті теорії емпіризму, є теорія індукції. З точки зору цієї теорії,
Ми отримуємо знання про закономірності у світі, зокрема про закони природи, через індуктивні узагальнення. Ми спостерігаємо за певною кількістю окремих випадків, бачимо між ними щось спільне, і цю спільність ми переносимо на інші подібні випадки. Простенький приклад, який часто наводять в філософії, приклад з лебедями. Припустимо, що ми спостерігали велику кількість лебедів. Припустимо, 1000 або, можливо, 1 000 000, і всі вони були білими. З цього ми можемо зробити висновок про те, що усі лебеді білі. І ми, мабуть, будемо очікувати, що наступний лебідь, якого ми побачимо, теж буде білим. Але з такими умовиводами є проблема, яка полягає у тому, що у випадку індуктивних умовиводів, на відміну від дедуктивних, немає логічної необхідності. Немає логічно необхідного зв'язку між засновками та висновком. В принципі, можливо, що всі лебеді, яких ми досі бачили, були білими, але навіть якщо їх було дуже багато, кілька мільйонів, десь є і лебеді іншого кольору. І можливо, що наступний лебідь, якого ви побачите, буде не білим. І можемо зауважити, що з лебедями воно так насправді і сталося. Європейці протягом багатьох століть бачили тільки білих лебедів, і загалом вони бачили мільйони білих лебедів, але пізніше з'ясувалося, що в Австралії та Новій Зеландії є також і чорні лебеді. Можемо застосувати це також і до законів природи. З точки зору теорії індукції, наприклад, відкриття закону гравітації Ньютоном виглядає так, ніби знання про цей закон було отримано шляхом індуктивного узагальнення на основі спостережень за парами тіл, як вони притягуються. Припустимо, що Ньютон спостерігав за однією парою тіл, другою, третьою, п'ятою, десятою, сотою, і спостеріг, що в усіх цих випадках тіла притягувалися за певною формулою. Із цього він зробив висновок, що існує такий закон природи, за яким усі тіла притягуються за цією формулою. Але оскільки, як ми з'ясували, немає логічної необхідності індуктивних умовиводів, то такий висновок теж не є логічно необхідним. Можливо, що інші тіла, за якими ще не спостерігали, притягуються якось інакше, або не притягуються зовсім. Загалом, якщо знання про закони природи отримуються індуктивним шляхом, то вони не є логічно необхідним висновком з проведених спостережень. І це є початком проблеми індукції, яку виявив Девід Гюм. Міркування Гюма та проблему індукції часто ілюструють прикладом з сонцем. Ми знаємо з нашого досвіду, що сонце сходило зранку вчора, позавчора і ще багато років перед цим кожного ранку. Якщо ми узагальнимо досвід людства, то, можливо, ми скажемо, що сонце щоранку сходило протягом кількох тисячоліть поспіль. І зрозуміло, що ми на цій підставі очікуємо, що сонце зійде зранку і завтра, і післязавтра тощо. Але з того, що ми говорили про індукцію, ми знаємо, що в цьому немає логічної необхідності. З того, що сонце сходило зранку вчора, позавчора і тисячі років перед цим щодня, не випливає, що воно зійде також і завтра зранку. Але на перший погляд це може статися не такою великою проблемою. Ми можемо поміркувати таким чином, що припустимо, що ми дійсно не можемо бути впевнені 100%, що сонце завтра зійде. Ми з цим можемо погодитися, але натомість думати, що є принаймні дуже висока ймовірність того, що завтра зранку зійде сонце. Якщо не 100%, то 99% або і більше. І здається, що це може бути достатньо надійною підставою для наших очікувань. Але Девід Гюм показав, що у нас немає підстав вважати, навіть що є висока ймовірність того, що завтра зранку зійде сонце. А не, наприклад, горщик з квітами, як тут намальовано, або взагалі нічого. Чому це так? Тому що ми можемо поставити під сумнів саму індукцію.
Якщо ми робимо індуктивні узагальнення чи перенесення з тих випадків, про які нам відомо з досвіду, на інші випадки, то тим самим ми покладаємося на певне припущення стосовно індукції. А саме, що індуктивні узагальнення або перенесення дають істинний результат, або принаймні роблять такий результат високоймовірним. Але Гюм показав, що для прийняття цього припущення немає раціональних підстав. Ми не можемо раціонально обґрунтувати нашу довіру до індукції, не покладаючись у цьому обґрунтуванні на саму індукцію. Зокрема, ми можемо спробувати виправдати нашу довіру до індукції, посилаючись на закони природи. Ми можемо сказати, що ми очікуємо, що завтра зранку зійде сонце, тому що є закони природи, зокрема закони Кеплера, за якими Земля обертається навколо сонця, і це нібито гарантує, що завтра зранку буде виглядати так, що зійшло сонце. Але проблема з цим виправданням у тому, що з точки зору традиційної теорії, теорії емпіризму, про всі наукові закони, такі як закони Кеплера, ми дізналися завдяки індукції. Таким чином виходить, що ми намагаємося виправдати нашу довіру до індукції на основі положень, отриманих з допомогою цієї самої індукції. Тобто ми виправдовуємо індукцію, покладаючись на індукцію. Ми потрапляємо в порочне коло, коли положення, яке є предметом дискусії, обґрунтовується самим цим положенням. Зрозуміло, що таке кругове обґрунтування виправдання не є раціонально задовільним. Або ми можемо спробувати виправдати наше покладання на індукцію прагматичними міркуваннями, посилаючись на те, що індукція працює, даючи успішні передбачення. Справді, на основі індукції були зроблені висновки про різноманітні регулярності, зокрема закони природи, на основі яких було зроблено дуже багато корисних, успішних передбачень. Це нібито показує, що індукція працює. Але проблема з цим аргументом у тому, що насправді з нашого досвіду ми знаємо лише, що індукція працювала у випадках, про які ми знаємо з нашого попереднього досвіду. Але нас цікавить не те, чи вона працювала у тих випадках, про які ми і так знаємо з досвіду, скільки те, чи вона працюватиме у інших випадках. А щоб перейти від твердження, що індукція працювала у відомих нам випадках, до твердження, що вона працює або працюватиме також і в інших випадках, нам потрібно застосовувати індукцію. І отже, ми знову потрапляємо в те саме порочне коло. Виправдовуємо індукцію, покладаючись на індукцію. Ще один подібний варіант виправдання нашої довіри до індукції – це посилання на одноманітність природи. Нібито природа виявляє одноманітність, і це дає нам підстави покладатися на індукцію. Але знову ж таки, висновок про одноманітність природи ми можемо робити лише на основі індукції. Не застосовуючи індукцію, самого лише досвіду, ми можемо сказати лише, що природа виявляла певну одноманітність або певні патерни в тих випадках або в тих ділянках часу і простору, які вже були предметом спостереження. Але з цього логічно не випливає, що ця одноманітність чи ці патерни поширюються і на ті випадки, які ще не спостерігалися. Якщо ми на підставі попереднього досвіду, в якому спостерігалася ця одноманітність чи ці патерни, вважаємо, що так буде і в інших випадках, то ми застосовуємо індукцію. Тобто приймаємо припущення про достовірність індуктивних узагальнень чи перенесень, яке якраз і є предметом дискусії. Відомий сучасний британський популяризатор філософії Стівен Лоу пропонує цікаву ілюстрацію нашої ситуації у відношенні до ідеї одноманітності природи. Уявімо величезну ковдру, яка зшита з кількох великих клаптиків, кожний з яких має власний візерунок. На одному з цих клаптиків повзає мураха. Цей клаптик досить великий, і мурасі протягом усього свого життя не довелося виповзти за його межі. Наша мураха – індуктивістка, і тому вона вважає, що уся ковдра має той самий візерунок. Але ми знаємо, що насправді це не так.
Більше того, якщо мураха повзе кудись, де вона ще не була, то оскільки вона не знає, як влаштована ковдра, і як її нинішнє місце на ковдрі, напрям та швидкість руху співвідносяться з розташуванням клаптиків ковдри, то вона не в змозі навіть обґрунтовано оцінити ймовірність того, що через годину або хвилину вона усе ще перебуватиме на звичному клаптику, а не переповзе на новий клаптик із цілковито іншим візерунком. В перспективі аргументації Г'юма ми, подібно до цієї мурахи, перебуваємо на величезній просторово-часовій ковдрі, і ми рухаємося по цій ковдрі в певному часовому напрямку. Досі ми спостерігали певну одноманітність цієї ковдри природи, якийсь один візерунок, один комплекс патернів. Але можливо, що вже завтра ми опинимося на іншому клаптику ковдри з іншим візерунком. Оскільки ми не знаємо, як влаштована ковдра, і де саме ми перебуваємо зараз у загальній перспективі ковдри, то ми не в змозі навіть обґрунтовано передбачити ймовірність того, що завтра закони Кеплера, Ньютона та Ейнштейна усе ще будуть виконуватися, зранку зійде сонце тощо. Загалом Девід Гюм приходить до висновку, що ми ніяк не можемо раціонально обґрунтувати наше покладання на індукцію, не застосовуючи в цьому обґрунтуванні саму індукцію. Він говорить про те, що ми справді застосовуємо індукцію. Наше застосування індукції пояснюється нашою психологічною схильністю очікувати, що майбутнє буде подібним до минулого, або звичкою переносити те, що вже було в нашому попередньому досвіді, на майбутні події. Ми просто так психологічно влаштовані. Це називають психологічною індукцією. Таким чином, Гюм дає причинне пояснення, чому ми застосовуємо індукцію, але це застосування не має ніякого раціонального виправдання. І це є дуже тривожним результатом. Виходить, що наше покладання на індукцію є ірраціональним, а оскільки це так, то і наше прийняття усіх уявлень, отриманих індуктивним шляхом, у тому числі наша довіра до природничо-наукових теорій, таких як фізика Ньютона чи Ейнштейна, а також і загалом будь-яке покладання на попередній досвід, є ірраціональним. Такий висновок здається неприйнятним, але він добре обґрунтований. Пізніші філософи намагалися розв'язати цю та інші скептичні проблеми, поставлені Г'юмом, але не дуже успішно. Незважаючи на те, що проблема індукції Г'юма залишалася нерозв'язаною, переважна більшість філософів, орієнтованих на науку у 19 та першій половині 20 століття, продовжували працювати по суті в рамках емпіризму. Цей період, завдяки впливу праць французького філософа та соціолога Огюста Конта, цей напрям став називатися позитивізмом. Позитивізм ґрунтувався на тій самій ідеї емпіризму, що знання має походити виключно з досвіду, результатів спостережень, зокрема в умовах експерименту, що узагальнюється з допомогою індукції. Зокрема, відомий британський філософ-позитивіст Джон Стюарт Мілль намагався розвивати індуктивну логіку. Тим не менше, ми можемо сказати, що проблему індукції Г'юма ані він, ані інші філософи-позитивісти розв'язати не змогли. Позитивізмі нас найбільше цікавитиме останній етап розвитку, який припадає на 1920-1930 роки, і який називають неопозитивізмом або логічним позитивізмом. Центром цього філософського руху був Відень, де сформувалася впливова група науковців та орієнтованих на науку філософів, яка називалася Віденський гурток. Одним з чільних представників цього напрямку був Людвіг Вітгенштайн, праця якого «Логіко-філософський трактат» мала дуже великий вплив на цей рух. Центральним поняттям неопозитивізму було поняття верифікації. Верифікація – це підтвердження висловлювань чи теорії результатами спостережень. Неопозитивісти вважали, що якщо ми говоримо про щось осмислено, то повинна існувати потенційна можливість верифікації наших висловлювань досвідом, результатами спостережень. Тобто ми повинні бути у змозі сказати,
які результати спостережень, якщо вони матимуть місце, слід розглядати як підтвердження, верифікацію цього висловлювання. Неопозитивісти висунули тезу, що така потенційна можливість верифікації висловлювання, його верифікабельність, є умовою або критерієм не лише його науковості, але і його осмисленості. Висловлювання, які неможливо верифікувати, є не лише ненауковими, вони взагалі не мають сенсу, є метафізичними нісенітницями. Незважаючи на дуже великий вплив неопозитивізму у першій половині ХХ століття, цей напрямок мав кілька великих вад. Зокрема, Карл Поппер звертав увагу на дві його головні вади. По-перше, залишалася нерозв'язаною проблема Гьюма. А якщо враховувати цю проблему, то виходить, що жодну найкращу наукову теорію неможливо верифікувати, неможливо підтвердити результатами спостережень у логічно обґрунтований спосіб. Відповідно, виходить, ніби за критерієм неопозитивізму, всі найкращі наукові теорії насправді є не науковими теоріями, а позбавленими сенсу метафізичними нісенітницями. Зрозуміло, що такий результат є неприйнятним. По-друге, ще більш очевидною проблемою з неопозитивізмом було те, що він сам є теорією, яку неможливо верифікувати, неможливо підтвердити результатами спостережень. Тобто, за критерієм осмисленості неопозитивізму, сам неопозитивізм є позбавленою сенсу метафізичною нісенітницею. Зрозуміло, що якщо теорія за своїми власними критеріями є позбавленою сенсу нісенітницею, то ця теорія не може бути слушною. Поппер відкинув ідею верифікації. Він доводив, що ця ідея взагалі не корисна для розуміння розвитку знання. З одного боку, як ми вже говорили, з огляду на проблему Гьюма, жодну найкращу наукову теорію неможливо верифікувати у логічно обґрунтований спосіб, який забезпечував би її істинність або хоча б високу ймовірність її істинності. Верифікація у цьому сильному смислі взагалі неможлива. З іншого боку, якщо ми будемо розуміти вимогу верифікації у слабкому сенсі, тобто якщо ми будемо розглядати будь-які факти, які відповідають теорії, як її підтвердження, верифікацію, то ми дуже легко зможемо знайти такі підтвердження для будь-якої, хоч би й найгіршої, ненаукової теорії. Якою б поганою не була теорія, якщо ви будете шукати факти, які її підтверджують, тобто її відповідають, то ви, напевно, знаєте їх стільки, скільки захочете. І, власне, усі псевдонауки апелюють саме до таких підтверджень і знаходять їх безліч. Шанувальники астрології, нумерології, гомеопатії або гадання на кавовій гущі знайдуть безліч підтверджень, безліч випадків, коли передбачення цих наук у лапках справджувалися. Але зрозуміло, що це не робить їх науковими. Вони не наукові, псевдонаукові, тому що їх прибічники звертають увагу лише на підтвердження і ігнорують спростування, безліч випадків, які суперечать цим теоріям і зробленим на їх основі передбаченням. Якраз на такі спростування або фальсифікації, на думку Поппера, і потрібно звертати увагу в науці. Загалом такі спростування або емпіричні фальсифікації є ключовими для розуміння розвитку наукового знання, оскільки відбір теорій у науці здійснюється саме на основі фальсифікації, а не верифікації. Це зумовлено простим логічним фактом, що відображений на цій схемі. Звернемо увагу, насамперед, на те, що найважливішою частиною наукового знання є універсальні висловлювання, такі як формулювання законів природи, в яких говориться про усі речі певного виду. Кількість таких речей необмежена, потенційно нескінченна. Наприклад, закон гравітації Ньютона говорить, що усі тіла притягуються за певною формулою. Таких пар тіл не 10, не 20 і навіть не мільярд, а нескінченна кількість. Відповідно, якщо ми спостерігаємо за деякою кількістю пар тіл, то скільки б ми не провели таких спостережень,
Навіть якщо ми провели їх кілька мільярдів, це буде лише мізерною часткою від усіх пар тіл, про які говорить закон Ньютона. Також, обговорюючи проблему індукції Г'юма, ми з'ясували, що з того, що у тих випадках певного виду, про які ми знаємо, була деяка спільна властивість, не випливає, що й у інших випадках цього виду має бути ця властивість. І не випливає навіть висновок про високу ймовірність цього. З того, що усі лебеді, яких ми бачили, були білими, логічно не випливає, що усі лебеді білі. І не випливає навіть висока ймовірність того, що наступний лебідь, якого ми побачимо, буде білим. Так само і з того, що пари тіл, за якими спостерігали науковці, притягувалися відповідно до певної формули, логічно не випливає, що й інші пари тіл притягуються за цією формулою. Це якраз і є проблема індукції Г'юма, і це показує, що логічно обґрунтована верифікація універсальних висловлювань наукових теорій результатами будь-якої кількості спостережень неможливо. Але натомість логічно обґрунтоване спростування, фальсифікація універсальних висловлювань наукових теорій можливо навіть на основі одного спостереження. Для того, щоб спростувати теорію, що усі лебеді білі, достатньо навіть одного чорного лебедя. Якщо існує хоча б один небілий лебідь, то теорія, що усі лебеді білі, є хибною. Такі спростування фальсифікації є ключовими для розуміння розвитку наукового знання. Загалом же, за попором, розвиток знання – це процес пошуку розв'язань теоретичних проблем, проблем пояснення важливих явищ дійсності, шляхом висунення гіпотез-здогадок і випробування цих гіпотез процесом раціональної критики. І оскільки йдеться про емпіричні науки, які апелюють до результатів спостережень та експериментів, то визначальною частиною цього процесу раціональної критики є спроби емпіричної фальсифікації, тобто пошук фактів, що суперечать гіпотезі, яку ми випробовуємо. Ми маємо якусь теоретичну проблему, висуваємо гіпотези, здогадки, які можуть бути розв'язанням цієї проблеми, і шукаємо спростувань цих гіпотез. Якщо ми виявили якісь факти, що суперечать гіпотезі, то ця гіпотеза спростована, і ми шукаємо далі, аж поки не знайдемо гіпотезу, яка зможе витримати усі випробування, усі спроби фальсифікації, які ми зможемо для неї придумати. Якщо гіпотеза витримує усі такі випробування, то ми пробно приймаємо її за істину. І, на думку Поппера, це розв'язує проблему індукції Г'юма. Розв'язання проблеми індукції за Поппером полягає у відкиданні самої ідеї індукції або теорії класичного емпіризму та позитивізму, згідно якої процес пізнання здійснюється через спостереження та узагальнення їх результатів індуктивним методом. Поппер стверджує, що індукція – це міф. А пошуки індуктивної процедури чи індуктивної логіки, яка забезпечувала б істинність отримуваних теорій, чи хоча б високу ймовірність їх істинності в математично обґрунтованому сенсі, є марними. Процес пізнання насправді здійснюється не індуктивним методом, а гіпотетико-дедуктивним методом. Методом проб і помилок, припущень та спростувань. Докладніше про гіпотетико-дедуктивний метод, а також про ряд інших важливих понять теорії пізнання Поппера, ми поговоримо у другій частині лекції.